Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні огляд нових орхідей. Захотілося мені нових орхідей, і це трапилось зовсім неочікувано. Моя подружка Танюшка, україночка, яка теж живе в Німеччині, запропонувала мені зразу зробити заказ в еквіженері. Вона живе недалеко від Курліна, і в Курліні кожного року традиційно День відкритих дверей в перший тиждень вихідних вересні. І традиційно на цьому заході завжди присутні екваженера. Що дуже добре в екваженері, то можна зробити заказ, купити орхідеї і відмітити, де отримувати їх будете, чи вислати їх поштою додому, чи на якомусь заході, чи на виставці, чи ось як на День відкритих дверей. Ну, ось ми так і зробили з Танюшкою, вона поїхала, забирала. Колись і я туди їздила. Від нас це дуже-дуже далеко, а від Танюшки це не дуже далеко. Я вже їх відкрила, ось так поставила, бо не було часу зразу розпаковувати, робити відео. А тепер буде невеличкий огляд цих рослинок. А тепер огляд самих рослинок. Це три крихітки дендробіумів. І одна моздивалі. Я їх занесла з вулиці, бо на вулиці вони у мене стояли. Для них зараз якраз гарна погода для адаптації у нас. І зараз їх покажу. Швиденько пересажу в інші горщики, бо вони тут в цих транспортувальних. І знову на вулиці. Хай адаптуються. Ну, це для таких рослинок. Ну, по-перше, вони мої улюблені. Дендри, мазди. По-друге, вони ростуть маленькі, багатська місця не займають. І по-третє, вони дуже часто цвітуть. Того року я брала ось такий гібрид білесенький. Гляньте, він це вже третій раз цвіте за рік. Поцвіте. Я його навіть вже встигла розділити. Він би був пишніший. Гарнесенький який. Тобто багато місця не займають. І які ж це дендробіум? Зараз зразу з назвою. Це дендробіум ось такий. Я всі назви напишу в описі під відео. Папуато оранж. Ну, знаєте, вона дійсно помаранчева квіточка. Я не знаю, чому вона червона. Камеру. Так дуже часто буває. І тут такий самий-самий гарний, такий повний кущик, пишний кущик. Гарні рослинки. Так, другий дендробіум. Це Папуаті Вайт. Теж гібрид. І оце фото з сайту. Так повинен цвісти. Такі повинні бути квіточки. Гарненький теж. Теж гарний кущик. Я коли оцей купувала, то він до мене приїхав, там, я не знаю, ну, 5 чи 6, ну, може, 7 було туберів. Це він у мене вже так розрісся і був набагато менший. Теж невеличкі. Гарненькі. Листочки такі рельєфні, блискавочі. О, до нас сонечко зайшло, і дощ іде, і сонце холодно. Так, і третій. Цей повинен бути червоний. Така в нього назва. Тут зразу написано гарно, бачите, і який це гібрид. Чий це гібрид на етикетках. Самий меншенький. Мабуть, на червоні більше було попиту. Я їм вчора поналивала туди водички. Я не скажу, що мох сухий, але і не мокрий, такий вологий, гарний для них якраз. Те, що вони полюбляють.
Посаджу їх зараз всі в горщики. Хотіла на блоки, а тоді з блоками возитися не хочеться. Це треба зараз вибирати, підбирати. Таке все. Колись. І маздивалія, яку я дуже давно хотіла. Якось і купувала, але коли вона зацвіла, то вона вже була не декуманою. Це маздивалія декумана. Теж дуже гарненька. Листочки такі гарненькі, в тургарі. Ну, дякувати Танюшці, що вона, коли їх держала, майже тиждень в себе, то теж їх там сприскувала, полила, і вони в неї теж стояли на вулиці. І в неї така ж сама погода, як і в мене. Тому орхідеї ці себе гарно почувають. І зараз я їх винесу на вулицю, і вже тоді буде тут показати місце саму котлійку. Бо столик, він не дуже великий. Ну і сама котлія. Я її поставила у відерце, попшикала трішки мох, який в неї був з тим мохом туди. Треба зараз посадити. Це котлія віолація. Взагалі, у мене з цієї котлії такий треш. Зараз розкажу. Вона вже має 3 бутончика, я маю надію, що я побачу їхні квіти. Як вона виглядає, коренева, ну, як і приїжджають. Деякі корінечка живі, бо вчора вони зеленіли, деякі ні, треба буде пообрізати. Сама бульба якась чудно закручена, ця нова, та що з бутонами росте. Ну, а взагалі-то так нічого. Тургар гарний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бульб. Нормально. Зараз треба її буде посадити. Ну, а який ж у мене треш з цією віолацією? Того року, як я продавала орхідеї, мені запропонували обмінятися. Я вже не пам'ятаю, яку котлію я обміняла на котлію віолацію. Ну, думаю, в мене такої немає. Хай буде. Ось вона. І це було восени. Коли вона приїхала, якраз вона доращувала оцю бульбу двома листочками, вона вже визріла. Холодно вже ж починалося. Це було, вона приїхала, мабуть, в вересні. Ну, точно я не пам'ятаю десь так. Відео, на жаль, не робила. Так би пам'яталося краще. От. І вона у мене висіла отут, над батареєю. Тут навіть коли по всій веранді холодні низькі температури, то там завжди тепло. Бо знизу батарея. І там от комусь зовсім треба, щоб було тепло, там вона висіла. Тобто холодно їй так і не було. Думаю, почнеться весна, почне рости. А вона взяла і почала взиму рости. І дивіться, що вона у нас виросла за... Ну, оце це молоденький знак його показати. Ось. Оце бульба така виросла. Думаю, нічого собі. А тоді приходить весна, і вона спить. Думаю, да що ж це таке? І тут я ж знову продаю навесні свої орхідеї на нашому цьому сайті. Бачу об'яву, що продається Алешсієнсі, ця ж віолація, Мюсі і 4N. Тобто вона тетраплоїд, і повинні бути великі квіти, повинні гарно рости, беру і купляю. Думаю, хто знає. Коли купила цих, почала та рости, і вже ось такий оце у неї ж ростик. Ну, а це те, що купила. Ну, а коли я купляю такі маленькі, я їх взагалі-то дуже рідко такі купляю, оце я не знаю, скільки воно буде до цвітіння рости. Але ж як купляю, то не одне, щоб точно щось виросло. Ось, вони приїхали, були ще в менших горщиках, це я їх попересаджувала, і дивлюсь, вони ростуть гарненько. Хтось щось доростив, хтось новий ось виростив. Це вона приїхала, в неї вже була брунька гарненька така, ось вона вже виросла. Вони до мене приїхали. Я зараз ставлю фото, коли вони до мене приїхали.
І по фото подивлюсь, коли я фотографувала, там повинна бути дата. Може, і напишу, як не забуду. От. Там вони ще маленькі, новенькі. Ну, тоді хожу на них, дивлюся і думаю, це скільки буду чекати, коли вони заквітуть. Я квітів зараз хочу. І коли заказувала ці дендри, то залізла подивитися, що є цікавого, і знову натикаюся на цю віоласію і купила її. Ну і не знаю, може це так і треба було, вона приїхала з бутонами, з трьома бутонами, поки всі живі, цілі. Подивимося, як далі буде розвиватися. Ну, всі бутони різні. Оцей, що посередині, може, до речі, і відсохнути щось. Він якийсь такий. Подивимось. От тепер у мене стільки віолацей. Зацвіли б тепер тільки всі. А цю я не пам'ятаю, показувала, яка в неї варіація. Це сім'яальба. Тобто, коли я купувала, мені сказали, що через рік має бути заквітнути, але ж квіточок немає, вона отаке виростила, ну тепер оце повноцінний ріст. Набагато менше, ніж оця квітуча. І ця квітуча, хочу сказати, не гігантська така, не звеличезна, а такий нормального, нижче середнього росту, як для котлії, на мій погляд. Гарненька така. Подивимось, як зацвіте, обов'язково покажу. Ось такі три. Чудненькі, як чиїсь мордочки. От. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!